Садовий центр «Сакура» до осіннього сезону готує асортимент заздалегідь. Вибір декоративних культур тут, як завжди, надзвичайно великий. Вирощені у контейнерах хвойники, декоративно-листяні дерева та кущі мають презентабельний вигляд і міцний потенціал. Їх коренева система добре розвинута і технологічно підготовлена до висадки у відкритий ґрунт. Окрім популярних у декоративному садівництві культур, господарі садового центру «Сакура» пропонують власникам садів розставити нові акценти. Такими штрихами можуть стати ексклюзивні рослини з нової колекції. А іноді вистачить одного-двох сортів плюс креативна ідея. Власне, що ми побачили на новій експозиції ландшафтного парку в його прибережній частині? Групова посадка сосен, різнорівневі колоди навколо стилізованого вогнища і прекрасний вид на водоймище. В такий наочний спосіб фахівці центру демонструють декоративні можливості того посадкового матеріалу, що представлений у Сакурі. Варто відзначити, що з моменту нашого останнього візиту до садово-паркового комплексу багато змін відбулося в оформленні схилів. Неочікувано для себе ми натрапили на мальовничий грот. В його затишній атмосфері можна приємно провести час з друзями та близькими, посмажити шашлики і насолодитися краєвидом. І хоч на дворі холодніше, немає причин відмовлятися від програми вихідного дня у Сакурі. Постер-бар до ваших послуг в оновленому приміщенні. Тим, хто будує великі плани щодо реконструкції присадибної ділянки, варто скористатися акційними пропозиціями. «Сакура» починає реалізацію тільки-но викопаного посадкового матеріалу, який вирощує на полях власного розсадника. Як себе почувають ялини, ялівці, туї, сосни, берези, клени, скумпія, наша знімальна група мала можливість оцінити на власні очі. Тут можна придбати як дорослу рослину з добре розвинутою кореневою системою та кроною, або юний саджанець, за розвитком якого можна буде спостерігати вже на приватній ділянці. Аби отримати сортове розмаїття, садовий центр «Сакура» заклав маточник. У тепличних умовах розмножують самшит, ялівці, туї способом живцювання. У справі вирощування саджанців фахівці розсадника зосереджуються на якісних характеристиках і з поправкою, звичайно, на місцевий клімат. Агрономи проводять відбір сортів, які гарантовано підходять для наших умов і витримують їх щонайменше 2 роки у відкритому полі – під дощем, сонцем і снігом. Власне виробництво посадкового матеріалу дозволяє господарям самим встановлювати ціну на продукцію, яка значно нижча за імпорт. Вчасна осіння посадка клопоту доставить небагато. Можна обмежитися одним поливом, а природа сама доробить інше.